Жнива – це не лише час, коли аграрії збирають врожай зернових, але й небезпечний період на полях. Та в місцях зберігання цих продуктів виникає небезпека виникнення пожеж. У цей період працівники ДСНС проводять перевірки на аграрних підприємствах краю з метою виявлення порушень правил пожежної безпеки. В Чернівецькій області жнива у самому розпалі. Але щоб вберегти свій врожай, потрібно дотримуватись правил пожежної безпеки. Ми виїхали разом з працівниками ДСНС у Валівське аграрне підприємство, щоб перевірити, чи дотримуються саме вони правил пожежної безпеки. Щоб вберегти врожай від втрат, рятувальники проводять інформаційно-профілактичні заходи щодо забезпечення належного стану пожежної безпеки на території краю під час збиральної кампанії. Цього разу завітали на Валявське підприємство. Ви прекрасно розумієте, що куріння заборонено під час збирання і заправлення транспортом і так далі. Я думаю, що вогнегасники ви вмієте користуватися. Так. Проведені інструктажі з вами під розпис, так. Ви дотримуєтесь тих елементарних правил. Так. Даний вогнегасник пройшов технічне обслуговування і на даний момент придатний до використання. Агроном ТОВ «Валявський» розповідає, як на підприємстві готуються до жнив. Перед жнивами об'їжджаємо поля, визначаємо графік руху, маршрут руху, техніки, яка має їхати в поле, ремонтуємо дороги, щоб було нормально їхати в поле. Далі, котре визначається перше поле, робимо промолоти по конечки, оборюємо, розбиваємо на загонки на 50-гектарні і далі. А техніка оборудується як відповідно засобами пожежогасіння. Це іскрогасниками, вогнегасниками, там мають з собою розкалики. На підприємстві навіть є свої місцеві пожежні бригади. У нас на чергуванні стоїть трактор ще з плугом і дві пожарна в наша такі, і водовозка, дві водовозки є. З водою, заправлені водою, бензину, і лежать по сигналу, де, що мали моментально, вони сидять на туку. Тепер ми всіх зв'язок є, телефони у кожного, лише позвонили, значить, щоб через пару хвилин були у полі. А от яких саме правил пожежної безпеки необхідно дотримуватись аграріям, розповідає головний інспектор ДСНС Кіцманського району. Згідно правил пожежної безпеки в агропромисловому комплексі, затверджений наказом Міністерства аграрної політики і Міністерства надзвичайних ситуацій від 2006 року, всі комбайни, автомобілі повинні бути забезпечені первинними засобами пожежогасіння. Це, як мінімум, комбайни мають забезпечені двома порушковими вогнегасниками ВП-5, які щорічно повинні проходити технічне обслуговування, мають мати мітла, лопати і відра. Що ж до порушень правил пожежної безпеки, то самі аграрії зазвичай не зацікавлені в тому, щоб допускати виникнення небезпечних ситуацій на полі. В принципі, на даний момент під час позапланових перевірок, які відбувалися в липні, грубих порушень нашою службою не було виявлено. Чому? Тому що самі аграрії зацікавлені в тому, щоб дотримуватись постійно цих правил пожежної безпеки. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».